Я придбав 4 складометри дров для опалення частного будинку. Тверді породи, мені не принципіально, дуб, ясінь. Або люди приходять в лісництво, або замовляють через сайт. Комусь потрібні більш сирі дрова, комусь потрібні більш сухостійні дрова, або ну, сухі повністю. Тобто все залежить від населення, від їхніх забаганок. Людина, яка написала заяву на придбання дров, отримує наряд акт. По цьому наряду йде оплачувати або в термінал банку, любого банку, який вона бажає, в якого є там карточка або реквізити. Ти моя. Ага. Трошки є збільшення у зв'язку з тим, що багато людей переселились з зон бойових дій, і вони переселяються у частні дома за межами міста. Тому є попит, збільшується попит на дрова для населення. Дуже тепла погода, люди поки не переймаються за забезпечення себе дровами. Тому чекаємо, що буде збільшуватися попит.